Всім доброго ранку. Біжу до себе на квартиру, бо, можливо, сьогодні підключать воду в цей квартиру. І тоді можна починати ремонт. Начебто зараз там з водоканалу щотчики пломбують. Якщо я правильно зрозуміла, то саме в цей час можна попросити, щоб підвели і до квартири. Ой, так що пальчики схрестили всі за мене, кулачки зжали, щоб зараз у мене це вийшло зробити. І вже тоді можна дійсно все розпочинати, бо без води ремонт неможливо починати. Ось такий у нас дворик. Красиво, подобається. На жаль, сьогодні не вийде, але завтра домовили, що я завтра в 10 ранку підійду сюди на квартиру і будуть тут теж з водоканалу і мені включать воду в квартиру. От. Все ж таки вирішила зайти в квартирку, якщо я вже тут. Перевірити температуру. Я тут ходжу, коротше, температуру перевіряю. Наскільки тут холодно чи не холодно. Ну да, вже, звісно, промерзла вона. Вже холодніше, ніж тоді було. Ремонти люди роблять повним ходом. Але коли ввечері їдеш, то немає світла в квартирах. Ну, може, там одна-дві квартири тільки світяться. От. Ще домики, будиночки не заселені. Так, казали мені, а все ж таки ти у себе вирішила робити спальню, роз'єднати простір. У мене таке планування, що я б не могла по-іншому зробити. Ну, типу, можна було б вивалити оцю стіну між кухнею, да, і кімнатою оцією. От, і все. Але Тоша. У мене Тоша. І мені треба якусь кімнату, яка буде окремо. Там в тій квартирі є така кімната. І він зараз там. А тут виходить, що ну, або лишати було взагалі так, як є. Нічого не ламати, але мені ж намалювали такий дизайн-проєкт. І там, отут дуже куценько на кухні, ну, стіл тільки отак під стінку, знаєте, як... Ну, от дивіться, тут дуже мало місця для стола, щоб можна було розгорнутися. От, тому вирішили все ж таки цю стіну прибирати, стіл теж тут стає, але там за рахунок того, що там не буде стіни, місця буде більше. Ну і тут дуже класна зона. Оця балконна мені подобається. Там буде барна стійка з барними стільцями. Тут буде теж така база нижня. Відкриті полички зверху будуть. Там будуть квіти. Тут, до речі, буде акваріум стояти. Якщо буде ще на той час у мене акваріум. От. Ну і тут вид на Дніпро все ж таки є. Там, правда, вони щось будують, бачите, але це буде ну, не цей невелике щось, невисоке. От. Що це, до речі? Це, здається, ресторан. Якщо я не помиляюсь. Так, да, це ресторан. Одноповерховий. Ну, двоповерховий, так? Да? От. Так що отак виходить, що ну, логічно тут було. У цій квартирі було логічно зробити спальню, тому що ну, вона тут прям проситься. От. Так, виходить, оця стіна буде подовжена отуди. А цієї не буде, і от буде об'єднаний простір там, досить великий. А тут закладаємо, і там шафа.
гардеробна тут буде. Ну, це вибивається. І отак от шафа, вже я вам показувала це. Холодильник тут буде. І тут плита, мийка або наоборот, не пам'ятаю. Навпаки, по-моєму, не пам'ятаю. От. Так, все, повізуалізувала. І йду назад. І йду назад. Тут диванчик. Там же ж виходить вихід на балкон. От з тієї стінки. Отак вихід на балкон виходить, да? Да. Тобто диван буде, і отам вже вихід на балкон, ну, вікно. Оцей буде дуже світлий простір. Ну і так, оцю стіну прибираємо, і тоді світліше від цього вікна на кухні у мене світло. А то так маловато тут світла, бо вона наче окрема кімната. Тут будуть штори. І тут будуть штори. Знаєте, що тут потрібно зробити? Треба прийти сюди якось. І оце зняти, поки це намертво не прилипло. Поки це ще можна зробити. Бо потім це нереально вже зробити так просто. Мені мама каже, це ж захищає вікно під час ремонту. Та ні. Для того, що якщо б воно було повністю, ну от, дивіться, от де воно захищає. Тут тільки посередині виходить отака вузенька полосочка, да, ось так. Оце. А отут захищати не треба, виходить. Так само буде митися воно все. Чи є оця плівка там, чи немає. Але зараз цю плівку зняти реально, а потім нереально. Потім ми лезвійкою обдирали з Артемом. І це був ад. Це було дуже довго. Так що, можливо, завтра. Зараз трошки пообдираю. Завтра, коли прийду тут, буду чекати робітників, теж трошки пообдираю. Бачите, як легко щось знімається. Це реклама. Реклама фірми Вікон. Ой, извините. Починаю ремонт. Не зря ж я сьогодні сюди прийшла. Надо щось корисне зробити. Ні, ну я, звісно, не можу зупинитись, як щось почала. От. От. На балкон туди навіть не йду, щоб не починати. Зроблю це наступного разу. Так, думаю, забрати чи ні. У мене немає як. Я завтра пакети сміттєві сюди принесу і винесу все це. Да. А тут завтра зроблю. Працюємо.
Да. Я не на ту кнопку нажала, чи що? Він закрився, став і потухло світло. Я трошки крикнула. На вулиці сьогодні сонечко. Бачите, отак от. Десь там трошечки пробивається, але приємно. Настрій одразу піднімається. Боже, я як пригадаю, як ми віддирали оті штуки від вікон у Артема в квартирі. Це було дуже складно. Дуже. Ми там і засоби різні використовували. І лезвія, і ну що, і відмочували, і чекали. Ужас. А я так легко ці штучки зняла. Сподіваюсь, я не зробила помилку. Ми тоді, коли там віддирали у Артема, думали, що треба було віддерти одразу їх, ні на що вона не впливає, типу нічого не захищає. Ну, все одно раму треба мити, бо вона все одно брудниться під час робіт. Вона ж не все захищає, оця плівочка, вона не повністю всю раму захищає, тільки серединку, ну я вам вже показувала. Тому немає сенсу в ній. От, я сподіваюся, що це таки я правильно зробила. Я вже вдома, щось я так, мене так розвезло. Вообще, наче я п'яна якась. Не розумію, чому. Наче виспалась і все, прийшла додому. І так, вообще, мені треба на роботу збиратись. Я тільки що пообідала, дивлюся на сьому серію серіалу «Відчайдушні домогосподарки», перший сезон. Боже, це я кайфую. Дуже класний серіальчик. Класно, що я за нього пригадала. Ну, вже час мені вставати, піднімати дубцю з цього ліжка. Ой, чуть не впала. І збиратися. От, до речі, я вчора ще намазала голову на ніч, вже все одно жирне волосся, думаю, намажу ще касторкою. Рицинова олія, теж багато за неї всього завжди чую, що вона дійсно крута, і чомусь жодного разу ще досі не пробувала нею, не користувалась. Вона така жирна. Але вона в мене була, бо вона в крем додавалась, от той саморобний наш, який мені дуже зайшов. І я за нею пригадала, думаю, що це рицинова олія, касторка, щось я багато чула, і потім почала дивитися про волосся. Знову надихнулася тим, що вона дуже крута. Там дуже багато в складі якихось особливих, чогось особливого, що дуже класно впливає на стимуляцію росту волосся. Намазала. Ще додатковим, там воно було жирне, ще намазала рициновою цією олійкою, натягнула знову пакетик нешрудящий, на подушку надягнула футболку таку, ну, щоб не замастити, бо боюсь, що потім буде важко відпрати. І нормально так в пакетику спала, просто з цією олійкою треба не менше 8 годин бути, а це тільки на ніч, ну, або так цілий день. От. І я так хорошо вирубилась, без проблем. Зранку встала, так тепленько, хорошо вимила волосся. Просто звичайно шампунем, як завжди, нормально абсолютно вимилась, без проблем. Зараз чисте волосся. От, так що буду раз на тиждень так робити ту маску, після неї не буду її змивати, висихати і ще дотирати цього. Бо в тій масці теж класний склад, воно має працювати. Ой, жарко. Все вам розказала, пішла на роботу. Я зайшла в АТБ після роботи. Так, взяла яблучко. Хочу брауні зробити з яблук, покажу вам. Імбир
і бананчики. І зараз йду за хлібчиком, за яйцями, за сиром. Взяти два одразу. Візьму два, мабуть. Так, яйця оці беру я. Сир. Ой, молоко хочу взяти, зроблю мацу. Давно не робила, вже скучила. Так, цей чи цей брати, не знаю, який краще. І той хороший. Візьму два. Молоко. Жирніше беру. Так. Так, це ж воно. Давно не брала молоко, забула, яке брала раніше. Хай буде це. Так, що ще я хочу? Я хочу ще... У мене там є печінка тріски, верніше печінку я з'їла, залишилась олійка. І я візьму тунець і тепер з тунцем доїм ту олійку. Так, так. Так. А зараз на вечерю, знаєте, що хочу? Картоплю хочу смажену. Просто смаженої картоплі хочу. Так, печінка тріски 124. Оцю я брала раніше. А скільки тут? 200 грам. Так, а тут у нас 185. 69,50. Намагаюсь з'ясувати. Чи дешевше я брала на базарі. 70 гривень там я брала, тільки я не пам'ятаю, скільки там грамчиків. Зараз приїду додому, подивлюсь. Так, ціну зафіксувала собі. Мабуть, що оцей буде дешевше. Оце буде дешевше. А, це тунець, стоп. От я, блін. Ну да, ось все, печінка тріски 124. А це тунець. А я тунець взяла в своєму соці чи в олії? В власному соці. Ось такий надо. Боже, карі, нарешті. Ніде немає, тільки в АТБ знаходжусь. Де я не дивилась, і в Ділікаті, і в цьому, і в молі. Італійські трави. А, італійські трави в мене є. Ніде не знаходжу карі приправу. Всі очі собі зламала. А карі тільки в АТБ. Так, нічого тут мені більше. О, порошок гірчичний. Хочу зробити гірчичну сама. От вона реально крута виходить. Так, що мені ще треба? О, може отаку штучку взяти. Зараз подивимось. Клад. Я ж хочу картопельку, да? Зараз почитаємо, що тут у нас. У складі сіль харчова, паприка копчена, майлина, чесник сушений, кмин, крохмаль, кукурудзяний. От нафіга вони крохмаль сюди засунули. Це ж вони основу зробили з нього. Перець чорний, гострий, майлиний. Так, сіль у мене є, паприка копчена у мене вдома є, сушений чесник теж є, кмин є, перець чорний і гострий теж є. Все, без крахмалю якось переб'юся. Так, сулугуні беремо ще. Ой, це дешевший. 45% жирності, і тут 45, 200, 180, тут трошки менше. Так, беремо цей і цей сирок хочу вершковий. Так, і то, ладно, іншим разом. Вже і так багато всього, всього сирного взяла. Достатньо. О, пам-пам-пам, закінчується туалетний папір.
але немає того, який я брала у себе постійно в АТБшки. Ладно. Маші немає, вона бухів не переживає. Каже, моя ніжна дубка це не витримує. Так. Що ще? Це в мене є все, всякі штучки є. Є. Та наче все. М'яса якогось надо, взагалі-то немає. Давно я не робила печінкового паштету. Якраз є печінка. Ні, не хочу зараз. Що тут з цим з датою? Вжити до 8-12, а сьогодні у нас 6. Нормально. Можна брати. Так, ще одну чи хватить? Ладно, хватить. Так. Пергамент є, а от мені треба плівка. Плівка в мене відсутня. Не вистачає для повного щастя. До речі, користуюся я цією бумагою тією многоразовою, восковою. Дуже класно, сир там зберігаю. Дуже-дуже подобається. Так, оці мочалочки є, у мене оці дуже люблю їх, вони дуже класно вбирають вологу. Але начебто брала упаковку нещодавно, так. Да. Так, з хімією щось надо. Думай, Віка, думай. Ні, все є. Усю єсть. Так, порошочки єсть, сміттєві пакети єсть. Іграшки єсть. Що тут у нас цікавого? Дуже мило. Ну що, друзі мої, я вже вдома. Давайте зробимо розпаковочку. Що я тут купила? Хоча ви, звісно, бачили, що я купила. Але подивіться ще раз. Так, плівочка. Не знаю, я дуже рідко нею користуюся, але інколи треба, а її немає. І прям біль. Хліб. В мене є червона ікорочка. Зараз я посмажу картопельку з куркою, зроблю бутики з червоною ікорочкою, і з чого салатик зроблю, і кайфанемо з вами. Давайте разом готувати. Хто любить картопельку смажену з лучком, з цибулькою, з курочкою, ох, ставте лайкосик, підтримайте мене. Гірчицю роблю по рецепту, який тут написано. Вона має ферментуватися навіть. Так, а тут є? Ні. У мене якийсь був якась гірчиця була, де був рецепт. А тут немає. Ладно, подивлюся в інтернеті.
Там потрібно залити кип'ятком, здається, додати олію, тримати спочатку без олії в теплому місці, щось там кілька днів, вона ферментується, потім додається олія, сіль, цукор, ну цукор я не додаю. Ну, в общем, і виходить класна, міцна гірчиця, і без всяких зайвих отих інгредієнтів. Так, тунець, ця у мене курка буде до картопельки, просто її поріжу і туди все разом. Можемо мультиварки зробити, таке як, типу, печення. Так, ага, це у мене теж буде мультиварки. Імбірчик і яблука. З яблука будемо робити брауні. Завтра з вами, скоріше за все, його зробимо. Я буду знімати, покажу, дуже смачно. Вони мають бути солодкі. Я сподіваюся, що вони такі солодкі. Так, сир вершковий. До речі, з нормальним складом, інколи можна. Сулугуні. Хочу теж зробити, забула вже класний рецептик. Був у мене, я за нього забула, пройшло зимку. Хачапурі. Хачапурі робиться з сиру отакого кисломолочного. Треба було б більше взяти. Ладно. Борошна, яєць і сулугуні. І дуже класно виходить. Домашній такий, такий хачапурі, домашній з яйцем, все як в ресторані. Так що зробимо теж з вами. Бананчики і карі. Приправка, наче все, да? Бананчики сюди, яблучка сюди. Мама дзвонила, казала, що робила вчора теж маску, таку саму для волосся з яйцем. І сказала, що їй дуже сподобалось, тому що якість волосинки, вона стала товщою, товщою, товстішою. У мене не стала. От, каже, як тобі? Кажу, нормально, помила голову, як зазвичай все. Вона, а мені так сподобалось, двічі товща волосинка, більше об'єм. Хорошо тобі, кажу. Так, яйця мені щас треба? Ні. Ні. Не треба. До речі, яйця от так от зберігаю, мені дуже подобається. У мене тут половинка латочку цього без кришки, тут от стоїть прям. І я просто туди викладаю. Хтось каже, що треба мити перед тим, як в холодильник складати яйця. Я не мию. Я от так от їх окремо зберігаю і все. Ці сальмонелла не літає. Так що вона, якщо тут і є, то вона є отут. Звісно, коли я беру яйця руками, я потім не беру холодильник і завжди мию обов'язково руки з милом. Після цього, що я зараз і зроблю. Знаєте, я така голодна, що вирішила перед тим, як почати готувати, все ж таки куснути щось, щоб собі спокійно не поспішати і з задоволенням готувати вечерю. Тому що зараз їм бутерброд з ікричкою. Знаєте, як перевіряти, справжні ікра чи ні, бо буває і не справжні. Треба, от коли його так наклали, оце засунути в кипіток. Якщо справжнє, то воно побіліє. Ну, бо білок, це ж білок, чистий білок, ікра, ну і жир. І оцей білок, він звариться і побіліє. А якщо не справжнє, то не звариться і не побіліє. Зараз ми з вами перевіримо. Я зараз включу тут водичку. Вона піде гаряча-гаряча. О, бачите? Побілив. От. Так що, справжня.
І дуже смачна. Хочете прикол? Оце вся моя картопля, яка є вдома. Я була впевнена, що в мене більше картоплі. А то цибуля в іншому пакеті. Тому у мене буде рагу. Там буде морква, цибуля і трошки картоплі. Ну і багато курки. От так. І чесник ще. Курочка вже смажиться у мене. Смажу на маслі гхі зараз. От, почистила картопельку, цибульку, моркву. Зараз все це поріжу. Спершу цибулю додам, потім картоплю, а потім моркву. Я підійшла креативно до приготування їжі сьогодні. Я взагалі креативно завжди підходжу, мені здається, до приготування їжі. От, тому картопельку отам окремо зараз підварю, тому що ну, багато зараз я собі картоплі набахаю і потім моркву і цибулі я дуже багато нарізала. Хочу протушкувати зараз цибульку з куркою, а потім вже на півготову картопельку додам і потім моркву. Бо ну, так буде, мені здається, швидше і зручніше, простіше. Порізала картоплю так. Ой, як пахне смачно. Так, ну що, додала моркву, вона сира абсолютно, картопля повністю зварилась. Боже, подивіться, це Віка хотіла смаженої картоплі дуже. Дивіться, скільки картоплі. Це здорове відношення до картоплі. До речі, дивіться, оці штучки, пам'ятаєте, яка я була щаслива, що їх купила, чорні. Вони температуру не витримують. Оце я просто взяла гарячу кастрюлю. І на кастрюлі я отут от у мене лишаються тут чорні штуки потім. Час не лишилося, бо я вже обережно брала, не торкаючись самої кастрюлі, а тільки ручку. Але тільки вкрасаюсь туди, все. Так, треба посолити. У мене не солена картопелька була. Тому солимо її. Курочку я посолила. І отак от зараз, буквально ще 5 хвилин, щоб морква нагрілась. Я люблю, коли морква майже сира, коли вона так хрустить. І вона тоді солодка така смачна. Мені взагалі цікавіше страва. Знаєте, варена, розварена морква мені не подобається. А от така напівсира дуже подобається. І вона зараз нагріється, потім я поставлю під кришку. І воно під кришкою за 5 хвилин вона стушкується вже навіть без вогню. Спробуйте, так? І це набагато цікавіше так страва смакує, якщо можна так сказати, ніж коли вона там вже варена, переварена. Ага, так, ще чесничок. Ось уж я собі порізала чесничок. Це, мабуть, багато. Щось я, мабуть, отак зараз 3 зубочки зроблю. Це додала 3 зубчики чесничку, порізала. Зараз отак от останній раз все перемішуємо. Чесничок зараз мені тільки запахне і я одразу виключу. Знаєте, що сумно від чого мені зараз? Що поки я це готувала, я з'їла 2 бутерброди з ікрою і з маслом. І жменьку горіхів, воно цих мигдаль. І все, я взагалі не хочу їсти тепер. І мені оце воно навіть вже і пахне не так смачно, як мало. Ах, ні, з чесничком смачно. Так, виключимо, закриваю, хай стоїть тепер і пробирається. І ще, мабуть, знаєте що, додам трошки зелені. Зараз отак візьму цибульку зелену і кріп трошки наріжу і теж туди додам, щоб запах був ще. Я нарізала лучок і кріп, але от зараз відкрила і щось мені не хочеться сюди додавати. Мені здається, що може перебити. Не буду додавати. Відміняється. Як сумно. Я не хочу їсти. Там така смачна страва. Я прямо уявляю, яка вона смачна. Мені взагалі не хочеться. Що робити?
Подивлюся я домогосподарок пару серій, там може зголоднію. І буде у мене сьогодні пізня вечеря, бо зараз вже 9-та. Да. От. Буду дивитися домогосподарок, нагулювати собі апетит. Фух. У попередніх серіях. Я хочу якомога скоріше виїхати звідси. Позвоню завтра. Іди, стій! Вони просто не зрозуміли, чому Іді Брід хотіла це зруйнувати. За 5 штук страждання і смерть за 10. Одні сусіди найняли помічників. Я влаштую ділову вечерю за такий короткий термін. Не знаю. Інші ж самі дали собі раду. Вона постійно за нами стежить. Дехто ніяк не міг зупинитися. Габріел, посміхнися. А ви зупинився, але невчасно. Олендрю, мені потрібна твоя допомога. Біблія. В одній Антоні вечері. Ну що ж, я ж сказала, 2 серії. І апетит прийшов. Так що, можете мене привітати. Недаремно я це все тут готувала. Опа. Котра година? Половина 11-ї. Ладно, я трошки. О, да. Ой, саме це я і хотіла. Поїсти з апетитом хотілося мені. Бачите, як я трошки. Накладаю. Всім дякую за перегляд. Мені смачного, а вам гарного дня чи гарного вечора. Або смачного теж. І зустрінемось з вами в наступному відео. Всім бувайте!